Сьогодні не було внесено питання на розгляд по заступниках через те, що такої чіткої визначеності в мене немає. На жаль, я трохи прихворів, я і зараз з температурою, відчуваєте, що і говорю я важко, тобто я не зміг провести конструктивних перемовин. Ну і дещо, скажімо так, мені потрібен час для того, щоб заспокоїти певні амбіції певних цих. Тому що всі політичні сили хочуть бачити себе заступниками, ну тоді нам треба буде створювати цілу фракцію заступників з 5-7 чоловік. Скільки фракцій, стільки заступників.